Флешмоб на підтримку Олега Сенцова влаштували у центрі Дніпра. 13 липня українському кінорежисеру виповнилося 43 роки. Свій день народження Сенцов уже вшосте зустрів у російській колонії. На площі Героїв Майдану активісти розтягнули довгі шпалери із написом «Сенцов плюс». Пояснюють, плюс – це дні незаконного ув'язнення Сенцова, що досі триває. Також плюс – це й інші українські політв'язні – Олександр Кольченко, полонені моряки, кримські татари. У заході взяли участь близько 15 людей. За ініціативи громадської організації «Інсайт» флешмоб відбувся також у Києві, Запоріжжі та Чернівцях. Важливо показувати в'язням злочинного московського режиму, що ми про них пам'ятаємо, що ми цінимо їхній подвиг, ми їх підтримуємо. Поки Сенцов голодував, про нього всі пам'ятали, це було 145 днів його голодування. Так, здається, що він нібито зник з інформаційного простору. От, ми хочемо ще раз нагадати про те, що він є, він дуже сильна людина. Я не уявляю, як він там тримається. Хочемо виразити йому свою підтримку, солідарність.